Екатерина Ивановна, вопрос на засыпку. Да. Какой у вас был самый лучший отпуск в жизни? Ой, у мене його не одного не було потялого. А ну хоч один. Хоч один. Не можна нічого сказати. У мене, я задавав жінці теж 87 років. Вона говорила, самый лучший отпуск был в 76-78 году. Поехала в Ялту, взяла 160 рублей, привезла обратно 80. Может, вы куда-то ездили? Ой, ні, а у мене саме прекрасне время було тоді, коли я з дітьми їздила на море, розвлікалася. Красота. А куди? У Кириловку. Это тоже красиво. Красиво, там красиво. Ну, на комари хватало. Ні, ви знаєте, тоді й комарів не було. Було дуже хорошо, дуже хорошо. Я навтішалася. Так ми їздили кожний год, годів 10 їздили. Дуже хорошо було. Так що все-таки було щось хороше? Так що... Було, конечно, да. Конечно. Ну, було хорошого, було і погано. Ну, звісно, з онуками водилася по морю, плавала. На волнах пригали? На волнах. Ой, Боже, плавати ж умію хорошо, і онуки вчила на морі плавати. Когда-то мы поехали в Кирилловку, парень говорит, я беру с собой 26 рублей, привезу 29. Заходили на любую базу отдыха, и кормили. Не, ну кормили. А мы с собой брали продукты, сами готовили, жили, там телевизор, газовая плита, все было хорошо, дуже было хорошо. На квартире? Да, не просто над морем. Просто над морем. Так вы палатку брали? Палатку здорову брали, шестимісну. В розсрочку, как называется, на прокат? На прокат. А тільки нам дуже повезло, бо зять робив у городі, а йому дали путівку, там він трохи заплатив, а тут ми вже безплатно все робили. А продукти брали з дому, всього наберемо з дому. І 21 день, так вже останній раз як поїхала, вже не досиділа 21 день. Дві неділі побула, кажу, я вже їду додому, я вже не хочу, надоїла. А тепер їде син на море, та мамко, поїхали з вами на море? Ні, кажу, синочок, я не хочу на море вже. Уже все, кончилось те, що... Так, ні, надо поїхати. Надо поїхати. Конечно. Так, ні, я їхала з ними, а тільки на 3 дні у Бердянську. Вже у Бердянську, вони, там же ж онучка учиться, училася, зараз вже працює. Так вони, мамко, поїхали до Яни і побачите, де Яна живе, покупаємось у морі. Ну, давайте, поїхала. 3 дні ми були там. Дуже теж хорошо. Ну, у тому Кириловки набагато краще. Ні, ну, це була молодість. Може й того. Це молодість. Да, може й того, що була молодість. Це ж я позапрошлому году їздила, це ж вже мені 70 років. Ну, все одно, у мене такий характер дурацький. Ізвини, що я так виражаюся, що я кругом полізу, кругом хочу побачити усе, з кожним побалакаю, зустрінуся. Ну, пошукаю. Ну, ви живий чоловік? Да, жива людина. Жива людина. У мене бабушка в 75 або 85 їздила по путівці. По Волге. По Волге. По Волге. Не вру, не вру. Она привезла мне не бритвенный, а чернильный прибор. Его дотащить надо было, этот мраморный. И к тому иду, что все-таки где люди куда-то ездили, куда-то стремились. Да, да. Не, я по путевкам тоже ездила. Мне колхоз давал эти путевки. Я и в Молдавии была, и в Одессе была, и в Киеве была. По путевке я тоже ездила. Ну, робила ж так, що давали мені путівки, я по путівках і їздила. Це ж практично безплатно. Безплатно, путівки, колхоз платить, дає, і я тоді їжджу, мене кругом возять, кругом, я, де хочу йду, хочу у театр чи в кіно, то я вже свої гроші платю. Да. Так, а на морі все, кухня, все було безплатно. Я сам хочу вместе с вами. Було дуже хорошо, дуже хорошо. Мені теж тут хуторян багато завидять. Щось ніхто не їздив. Ну, правда, путівки мені одні. Чого вони мені одні й давали? Ну, бо... Не знаю. Ну, повезло. Іноді кому-то повезе. Мені, може, і так. Мені навіть, оце, я сама ветеран труда, так мені зробили такий портрет, навіть можу винести такий. Несіть, це буде красиво. Несіть. Це в 83-му году. Ну, це рисований. Ні, фотографірований. Красавець. А де робили, в Запорожжі? В Оріхові. В Оріхові робили. А онук приїхав, так дивиться ж на фотографії, так дивиться на мене і на фотографії, де продивляється. Так каже, бабушка, а це хто? Кажу, а ти, онучок, подивися на мене. Так онукові вже 20 років теж. Це ж кажу, бабушка. А він каже, та ви що? Понімаєте? От, не,
Як стар, що старість робить з людьми? Ні, ну у вас душа сталась молодая. Так що ви мені звіть, вам зробити дві... Так, короче, дві пластичні операції, як у Алли Пугачовой, і ми будемо такі мерзон. Ні, мене біля роза. Так, так, зараз йдемо. Тям морожене. Да, а це ви були воспитателем? Я нянечкой була. Это тоже человек большой? Да, нянечкой была. Вот, за всеми надо поухаживать, за всех надо подтереть. Вот, бачите, сколько, да. Стойте, да, стойте. Да, и вот. Кем они вышли? Все, всякие, всякие. Даже и пьяндыги. Ну, а, из этого нельзя. Всякие, всякие дети. Есть хорошие, грамотные, а есть и пьяндыги такие, что невыносимые. Ну, это от родителей зависит. Ну, да. Так, конечно, к розе. Крози. Так, нет, знаете, как я хотел? На фоне окна. Давай. На фоне окна у меня лучше получится. Давайте, стойте. Давайте, давайте. Это вроде бы и дом, и крепость. Ай, стоять вот это. Ой, боже, это ж колюче все. Это все колюче. Дом и крепость. Я ж... Так. Чи це воно не візьме? Оце? Чуть-чуть вправо, чуть-чуть вліво. Ні, ви так мені кажіть, не ставать, щоб було хорошо. Так. Катя, чуть-чуть левее. От меня правее. Вот так, вот стойте. О, стойте. Что самое главное в жизни нашей? Доброта, любовь и нежность человеческая. Просто уважение людина к людині. Вот тоді буде хорошо все. А як нема доброти у людини, нема любви, то не буде нічого хорошого. Эти зерна надо, наверное, сеять в детстве, чтобы они у нас да. росли. Да, это да, я... да. Нам батьки сеяли с детства, с малочку, и мы умеем. Ну, конечно, я же не хохлушка. Ну, я русский украинец тоже. Ага. Какая разница? Ага. Да хоть ты еврей, хоть ты да, китаец. Да. Мы приехали в Ци, я приехала сюда, мне было за 1000 километров, 1300 километров. Мне было 15,5 года, а я уже на работу ходила с всеми людьми. Понимаете? На зару. Так, детство было у меня дуже тяжелое. Бідне. Там же Івано-Франківська область. Там дуже бідно люди жили тоді, дуже бідно. Це не передати, як бідно. Ну, а приїхала сюди я у королю сватміністру. Ви розумієте? Так. Да. Ви можете все? Я все можу. Мені нікого не треба. У мене чоловіка вже нема 15 років, але я все роблю. І мені треба зацементувати, прибити, замити, закрасити, забілити. Все, я все можу сама. Мені нічого не треба. Ви можете, як вони кажуть, в гарячу їбу зайти, остановити лошадь і... Так, що на ходу стрибну. Не треба. Колись стрибала, колись їздила на лошадях і вміла все, а зараз вже все. Зараз сидю, як кочка в хаті. Катя, скажіть золоті слова, я зроблю фотографію. Золоті? Олексіївна там вже орёт. Говорите золотые слова. Спасибо вам велике, дай Бог вам здоровья и вашей семьи, и всем людям на земле. Катя, вы золотой человек. Да. Тушу эту камеру. Тушу? Тушите. Тушу. Были раньше гарные и сейчас гарные. У вас душа молодая и, не знаю. Сейчас я гляну на себя, так капостно. Это вам кажется. Только того, что я душою такая шустра. А так я сама себя не люблю в зеркале. Понимаю, аналогично. А голос у меня вообще противный. У меня лично, а у вас хороший. Нет, Катя, я с вами поговорю еще раз когда-нибудь. Хорошо? Хорошо. Сегодня большой праздник. Я вас поздравляю с праздником. Спасибо велике. И я вас поздравляю. И дай Бог усім людям доброты. Доброты и любви. Чтоб все было тихо и мирно. Было дуже хорошо. Чтобы немножко в голове появился ум. Як голова не варив людей, то не буде нічого. Хана. Да. Катя, люблю вас. Да. Знаєте, коли я працював в дитячому садку, чуть-чуть підрабатував, діти говорили мені, дядя Міша, ми вас любимо. Так що я вас теж люблю. О, так, знаєте, мені діти не давали, я ось тут живу, а садок через дорогу. Так, мені діти не давали проходу. Як тільки побачать мене в дворі, кричать, бабушка Катя, вже от тепер недавно. А тоді, Катерина Михайловна, ми вас любимо. Ну, це було время. Ні, ну а, ні, а любов все одно осталась? Конечно. І до моїх дітей, вони мене як зустрічають, я їх зустрічаю, вони взагалі радіють. Всі зустрінуться і балакають зі мною,
ніколи не, навіть другий раз, а гостинчика принесуть, молодці такі діти. Ну, а як п'яндишки ось сусіди, так ну що воно бідне зробить, як воно, воно тільки робить на свою, йому самому плохо. На свою глотку. Йому тільки, самому плохо. Плохо. Ой, я як наслухаюся, а тут ще як, ой, як наслухаюся це. Так, не смотрите на них. Лучше у вас роза красивая, а все остальное ерунда, и вы красивая. Катя, я тушу, все. Хорошо. Помещение. Вот, в этом помещении я робила. И школа. И школа, и садик, и библиотека, и магазин, и клуб. Все было в одном здании. И одноэтажный дом. Одноэтажный дом. Как это может быть? Ну, это ж так, так оно ж было переделано. Посередине стояла библиотека, витиль садик, витиль клуб, посередині бібліотека, а магазин з боку клуба. Отакі коридори. Добрий день. Добрий день. Ото таке. Там було, що хочете. Віта Олексіївна ходила в ту школу, я просто удивляюсь. Да, да. В садики і школа. А чого її розвалили? Чому? Зачем? Ну, тут же ж як колхозів не стало, так купив чоловік, жив тут. А тоді ж він заплатив гроші, купив собі хату у Камишевахи. А тут розвалив, шифер забрав, ліс забрав, а стіни стоять. А тепер діти колупують стіни і колишуть отакого. А ти кого-то можете привалити? А я кричу, а я ж кричу, ідіть же ж відсіль, кажу, он когось передавай каліку, зроби навіки. Ну навіки каліку, зроби і все. Ну? Ну а що, ну а на що, діти, діти. Ну так, а тепер дітям куди ходити, в розстояння ж большое, куди там вони їздять, в школу, в другу? Аж у Калініна їздять, далеко їздять, далеко, за 10 кілометрів. За 10 кілометрів їздять, більше навіть, більше, кілометрів 18 їздять у школу. А наші їздили теж уже, ну до 4 класу вони тут ходили, а після 4 класу вже їздили, ходили на трасу в Камишеваху. А це була начальна школа? Так, да, так. Да. Тут була начальна, до 4 класу. Это ж все было, да, и клуб был, и тут и жизнь дети, была. Да, и дети в один класс ходил первый, другой и третий класс. И один учитель. Всего лишь, всего лишь. Всего лишь один учитель. Вот так. А уже в четвертый класс ездили в Камишеваху, вот такие детки. Мы их выряжаем, ведем нас. Да, еще раз попросите. И там был еще детский садик. А потом уже, як уже детей тут не стало, колхоза не стало, уже из этого здания сделали детский садик. А тоді, як уже не стало дитячого садика, так люди на квартирі жили. Дом. Заходили в ту комнату, де садик був, ага. Він був трьохкомнатний, і заходили і жили там. Що хочете було, а тепер колхози вже розпалися, чоловік приїхав, розібрав, ліс забрав, шифер забрав, а стіни стояли, це потрошку валяються і валяються. Ну мені коли-то понравилось в Румунії, було написано в газеті, мужик виїхав в город. Приїхав вечором, а вже і дома його нету. Ну от бачите, так хіба нам довго. Ну стовп збили, раз і гахнули, і мене немає, дома немає. Ну, чоловіку нет, нет проблеми, да? Ні-ні-ні, ми в чому создадим проблеми, да? Катя, нас вами поб'ють. Ні, ну таку школу жалко. Я, Олексіївна, я з фото... Все ушло. Все ушло. Ще года 4 назад, якби года 4 назад приїхали, то ще стіни були ще. Так, стіни. А потихоньку його і людей не буде, люди не будуть пам'ятати об этом. Так стіни, кому надо строїться, а перші під'їхали, напиляли шлакоблоку. Да. І строють собі дома, закладають чи там стіну, яку підстроюють. Все, цього буває, все роблять. А що зробиш? Ось так бачить, люди їдуть, та й дивиться, що ж воно поставили на горі, якусь железяку і стовп уже не той. На той ветеран труда вручали мені той оцей портрет і вручали медаль. Ага. У матері є, була. А у мене нема, десь діти заносили. Ні, у мене мати умерла, але медаль є. Нема у мене медалі. А може де й лежить, не знаю. Должна быть. Ви що? Шукала, не знайшла. Що таке? Вони говорять, ми не празднуємо день 8 марта. Як це можна не празднувати? Ну, а що ж зробити? Мені мене той два рази ветеран труда мене поздравляли в 83-му году і 95-му чи 96-му, чи не пам'ятаю, в общем не пам'ятаю. Так що у мене дві книжки того ветерана труда. Ми отработали два рази. Да. Ми вже працюємо сверх норми. І у вас дві книжки ветеран труда? Чесно говоря, у мене нет ветеран труда, но я работаю, а тут 71-го года. Ну, я пошел в 71-м году в училище, и вот с 71-го года я пока еще ничего не прекращаю. Ну, а я работаю с 56-го года, тут. Угу.
А на пенсию пішла в 95-му, а вже в 98-му вже перестала. На пенсії була, ще 3 роки робила на пенсії. А тоді вже не схотіла. Вже тоді. І вже тепер сидю, як кочка вдома, город обробляю. Ну, ні, ну, а все одно ви не сидите. Ні, Боже, сохрани, ви що? Де мені, що мені треба покрасити, помити, підбетонірувати, да, Боже, на городі картошку посади, прибери, і викопай, і город убрала. За кошкою поухажувати? Да. Чи кошка сама їсть? Які, ну, а їсти їй дати треба. Да. Да, да. А що вона їсть? О! А що я наготовиш, то їсть, що я їм? Вона їсть все, що... Все, що... все, що я наготовлю, що я їм, та й вона їсть. Об'ясніть Олексіївні, що віскас покупати не можна. Ні, хай він поще, я ніколи нічого не покупляю. Нічого. Я навіть рідко коли ковбасу купляю, рідко коли. Та, я шо... купляю таке, таке м'ясо є у кусках, запечатане у салофані, капчане, те добре. Так, да. Ну дорогое. Воно 80 рублів кіло. Да. Ви мене звините, я його їв, коли воно було 20. Когда ну, было 20, я его ел. О, тогда у меня рука поднималась, а сейчас рука уже... Ні, а я ще, оце було 70, я ще брала. А це чогось він не возить. Бо вже каже 80, ви ж брати не будете. А в нас він приїжджає, каже, четвер привозить. Все, всього привозить, що хочеш є. Ну, а це не привозить. Ти що ти мені кажеш, оці варенку? Ти сам кажеш, ту варенку їж, я взагалі її не їм. Кошка не їсть її. Не, ну, не, ну вчера я немножко попала кусочек колбаски и кошка ела. Может, ну, хорошо обманули ее. Да, я не я як брала це колись, а що схотілося мене м'ясо на мене не є, а мені схотілося пельменів, щоб додати туди ковбаси варенки. А він привіз якраз ковбасу цю по 38 гривень кіло. Так я взяла пів кіла. Ну, цю можна ще їсти. А от ту, що по 20 з лишнім, ту їсти не можна. То мило, настояще мило і все. Мило. Ні, так того, такої гадості нам не треба. Ужас. Хай я лучше картошину пісну з'їм, ну не буду таку гадость брати. Так, як Буратино, луковицю добавимо і все, їдемо. Во-во-во. Луковицю добавимо і все, на тому кришка.